Довжина війни, за вашими відчуттями. Де ми зараз? Сказати так, щоб відверто, я думаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Вона ж закінчиться дуже раптово. І саме для цього все робиться. Багато факторів, які впливають на це. Але дуже би хотілося, щоб все ж таки це відбулося як можна скоріше. Тому, на жаль, не зможу вас сказати щось таке сенсаційне, що я знаю або відчуваю. Але все ж таки, якщо порівнювати, наприклад, з забігом на 100 метрів, я вважаю, що 70 метрів ми вже пробігли. Але ці останні 30, вони є найбільш важкими. І треба, якщо ти почав дивитися і вже відчуваєшся переможцем, можна все програти. Тому сьогодні всі, навіть зустріч в Мальті, вона показала, що навіть неочікувані країни, вони дуже вірять в нашу перемогу. Вони вважають, що... І вони бачать свій інтерес в цьому, що дуже важливо. І тому треба це тримати, але це кропотка, така важка робота, яку треба робити 24/7 всім. Не можна жити з відчуттям, що нам всі винні, що це буде так завжди. Але це нормально. Це президент нормально. В інтерв'ю мені казав, що може такий час настати, коли ми можемо залишитися і одні, тому що країни будуть зайняті або виборами, або там своїми якимись проблемами, та і треба бути готовими до того. Треба бути готовими до всього. І чому ми сьогодні говоримо, наприклад, ви знаєте, про це не тільки там ми сьогодні говоримо, про це говорять ті країни, з якими ми маємо сьогодні партнерські дружні відносини. Що коли щось трапляється, це неможливо, щоб ви отримали допомогу на 100%, яка вам потрібна. І саме тому за дорученням президента ми сьогодні і вже провели міжнародну конференцію щодо військової індустрії і власного виробництва. І сьогодні це є одним із наших пріоритетів. І це дуже підтримується партнерами.